Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Підбиваємо військові підсумки тижня, що минає. Допоможе нам у цьому Сергій Грабський, військовий експерт. Вітаю вас. Добрий вечір, пане. Пане Сергію, напевно, розпочнемо чи не з головної так теми цього тижня. Це удари по російських, власне, російських аеродромах. Що зривалось? Скільки літаків поранили, і які так, які наслідки цих вибухів? Давайте почнемо з кінця, з наслідків. Наслідки, перш за все, треба розуміти, що були вражені, неважливо скільки, 2, 3, 4 носії крилатих ракет. І ми можемо гарантувати, що це мінімізувало потенціал противника щодо нанесення ударів по наших об'єктах з використанням саме крилатих ракет і повітряного базування. Тому що відновити такий носій – це надзвичайно дороге задоволення і найголовніше – потребує багато часу. Тим більше, коли ми згадуємо про ті Ту-95 або Ту-160, які вже не виробляються більше ніж 30 років. Їх відновити – це дуже довго. Я перепрошую, тобто не можна сказати, що оці два, які умовно пошкодили, в сторонку в нас є два нових, поставили, пішло. Ні, в тому і справа, що це, знаєте, ця кількість є кінцевою. І кожне пошкодження таких кораблів, таких повітряних суден, у мене зі слова зірвалося кораблів, згадайте, наскільки впала потужність ударів після знищення крейсера «Москва», який був носієм. Так само, наскільки вони послабили цей тиск на нас. Тому знищення таких об'єктів, пошкодження таких об'єктів грає дуже серйозну військову роль. І не слід забувати, що це є і дуже серйозна політична і інформаційна диверсія, якщо можна так сказати, проти росіян. Тому що воно викрило наступне, що Росія виявилася тотально не готовою до таких ударів. Вона не спромоглася захистити свої об'єкти, які знаходилися глибоко в тилу. І це лишній раз підтверджує тезу Сполучених Штатів, які заявляли неодноразово, що у разі виявлення ознак підготовки до застосування ядерної зброї, удар по російських об'єктах буде нанесений масований, і російський потенціал буде гарантовано знищений. Отут ключове слово «гарантовано знищений». І, власне, ми пересвідчилися, що Україна спромоглася нанести такий удар. Деталі операції, знаєте, тут про них можна говорити і складати різні конспірологічні теорії. І я протягом цього тижня, коли спостерігав за цією ситуацією, побачив деякі абсолютно контроверсійні такі теорії, що сталося, як сталося. Факт є фактом. Воно сталося. Ми нанесли серйозні удари, і противник тепер буде дуже-дуже сильно остерігатися щодо повторення таких ударів. Власне, на наступний день відбулося повторення, якщо ми говоримо про Курську область. Це додало нам трошки оптимізму, що ми можемо воювати і не тільки в межах нашої території, а ми будемо воювати і на території противника. Адже ми переходимо з вами в таку фазу війни, і це треба розуміти для подальших дій, що переробку на добрива противника у тактичній зоні оборони не можна собі дозволити як єдиний спосіб здійснення виконання наших завдань. Треба вже наносити удари в більшу глибину для того, щоб мінімізувати вже наші втрати. Знову ж таки, я так розумію, що це так не так і важливо, чим ми били. Тобто багато хто писав про безпілотники, але зрештою це не основне так в цій всій історії. Так, абсолютно. Ви розумієте, з військової точки зору, коли мене питають, чи могла Україна нанести удар безпілотником, я кажу, що Україна як держава не могла, тому що таких безпілотників у нас немає на озброєнні. Що то було? Незрозуміло. Могли ми нанести якийсь удар? Так, безумовно, могли. Але, знаєте, туману тут стільки, що дуже важко сказати, що то було. Навіть з огляду на те, що була така теорія, що там був підрозділ спеціального призначення, який наводив ракету на ціль. Це можливо, з одного боку можливо, з іншого боку, технічно це навіть дуже складно. Але така монументальна безвідповідальність російського військового керівництва на своїх тилових об'єктах свідчить про їхню надзвичайно високу вразливість, і тепер вони мають остерігатися ударів будь-де, за будь-яких умов. І вони нічого не зможуть протиставити цим ударам. А щодо російської протиповітряної оборони, вона теж в дірках? Ви розумієте, там головна дірка в голові.
Угу. Головна дірка в голові, і ця дірка полягає в тому, що вони не ставляться до нас як до рівного ворога. І це їх губить. Ну і це, зрештою, плюс для нас. І це абсолютний плюс до нас, для нас. Ну і крім того, знаєте, в них ментально склалося враження, що території, об'єкти, які знаходяться за сотні кілометрів від фронту, не можуть бути уражені. Це, знаєте, таке враження від Другої світової війни, що куди-куди, а в Саратов, щоб попало щось, ну такого ніколи не було, і тут ось. Вперше там за останні, скільки, 100 років в Саратові хтось почув вибухи воєнного характеру. На аеродромі Бердянську близько двох десятків вибухів, ну принаймні про це офіційні джерела повідомляють. А що в Бердянську знаходиться, що там так вибухає? Ну, знаєте, треба розуміти, що Бердянськ загалом це фронтовий аеродром, який призначений для виконання завдань в тиловій зоні, тиловій смузі. І відповідно до цього там можуть бути і вертольоти, там можуть бути і штурмовики, і винищувачі фронтового рівня, і бомбардувальники, скажімо так, легкі фронтові. І враження цього об'єкту для нас надзвичайно, надзвичайно важливо. Так само, тому що знищення таких саме об'єктів, це про що я, власне, говорив, що нам не треба зациклюватися, наприклад, тільки на тактичній зоні оборони противника десь на відстані 20-40 кілометрів в глибину. Треба наносити більш точкові удари, а я маю надію, що наші союзники нам допомагають з цим озброєнням для того, щоб знищувати вже оперативний потенціал противника щодо здійснення якихось агресивних дій. Тому що коли вони вже приходять на фронт, їх дуже багато, знаєте, і, скажімо так, це не то, що непродуктивно, а це дуже затратно. Угу. Знищувати вже їх на кінцевій фазі бойових дій. Краще запобігти цьому, не наражаючи на небезпеку життя і здоров'я наших військовослужбовців. Одразу після наших атак по російських аеродромах були випущені вкотре вже ракети, масовний ракетний удар по Україні, але цього разу це було 70 ракет, а не, як зазвичай, 100. Це через те, що ми частину ракетоносіїв якби знешкодили, пошкодили, напевно, більш правильно сказати. Ну, ви знаєте, ну це ну, максимум 6 ракет, можливо, так. Можливо, так. Тобто в тих обсягах, які ми їх пошкодили на сьогоднішній день, я б не сказав, що це дуже серйозна загроза для росіян. Але вона є. Але вона є, і знаєте, навіть ті 6 ракет, які не долетіли до нас, якщо ми припустимо, що їх було 6 або 8, бодай, то це вже великий успіх. Угу. Але це також пов'язано з тим, що, як ми вже казали, тих носіїв не дуже багато. І як ракету треба готувати до запуску, так і носій треба підготувати до запуску. Він так само потребує якогось регламентного обслуговування, ремонту і перевірки всіх вузлів і деталей. І, можливо, деякі з них не виявилися не готовими, в тому числі, тому що, ну, скажімо так, вони експлуатуються дуже давно і останнім часом з дуже високою інтенсивністю. Понад 70 ракет випустили, понад 60 нам вдалося збити. Це в нас ППО покращилось, чи в Росії ракети гірші? Чому така результативність? Ракети не гірші, ракети є різні. І ви знаєте, за деякими відомостями, є певний відсоток ракет, які після запуску не пішли на ціль, а просто впали в море. І тому я завжди звертаю увагу на те, як запускаються ракети з повітряних носіїв. Вони запускаються, як правило, над акваторією або Каспійського, або Чорного і Азовського морів. Для того, щоб ну, мінімізувати якісь загрози для населення або навіть для своїх військ, які знаходяться на тимчасово окупованій території. Ракети не погіршилися, їх може просто потрібно буде більше часу для того, щоб їх підготувати. Тому що Росія змушена вже користуватися двома основними джерелами. Якщо ми говоримо про старі ракети, типу Х-55, вони їх беруть десь з бази складів і проводять до тями, якщо можна сказати. Ну, а ракети типу Х-101 – це ракети, які продукуються вже Російською Федерацією. Mm-hmm. Вони так само є реплікою, вони є глибокою модернізацією попередніх крилатих ракет, але вони їх продукують, причому я скажу так, що в цих ракетах практично відсутні так звані імпортні складові.
Тому вони можуть їх продукувати. Але тут проблема полягає трошки в іншому. Росія не має технічних можливостей розгорнути масове виробництво таких ракет. І тому вони знов звертаються до іранців. Отакі превентивні удари, які ми застосували по Курську, так? Чи це не насторожить Росію, і вона, умовно кажучи, буде рідше вдаватись до масованих ракетних обстрілів? Ви знаєте, ні. Я так не думаю, тому що треба розуміти природу Росії. По-перше, вона дуже велика. І є таке поняття, як управлінське рішення. Так це управлінське рішення, поки дійде до якихось виконавців, які вперто виконують якийсь наказ, то пройде певний час. Ну і плюс, знаєте, в них є дуже високий рівень секретності, коли, скажімо так, один підрозділ навіть не знає, хто поруч з ним знаходиться і що відбувається на сусідньому об'єкті. І підтвердження моїх слів є Чорнобаївка, в якої ми спостерігали там, як то кажуть, не одну серію бавовни. Таким чином, ні, воно не насторожить Росію, і я навіть не знаю за сучасних умов, скільки часу потрібно було б російським військовим, щоб второпити, наскільки в небезпечній ситуації вони зараз знаходяться. Ну, слава Богу, вони ще довго будуть думати про це, якщо будуть думати. А за цей час ми можемо наробити для них дуже багато біди і користі для нас. Щодо Бахмута, це, напевно, зараз найгарячіша точка на фронті. По карті Deep State дивишся, якби російські війська все-таки наступають. Вже десь сьогодні вони були біля сміттєзвалища Бахмута. Що там коїться, які в нас перспективи, чи ми втримаємо Бахмут, чи нам він, зрештою, потрібен? Ви знаєте, чи потрібний нам Бахмут? Безперечно, потрібний. Безперечно, потрібний, тому що треба розуміти, що не всі люди евакуювалися, а головний обов'язок бійця, військовослужбовця Сил оборони України – це захищати цивільне населення. І з огляду на це, безперечно, Бахмут, як і кожний населений пункт України, нам конче потрібний, і ми будемо його захищати. Наскільки там складна ситуація, ви знаєте, це залежить в тому числі, наскільки російські окупанти ще готові класти туди таку велику кількість людей. Але в мене є чомусь таке переконання, що вони готові до цих втрат. І це, знов-таки, моя виключна думка. Вони готові класти там людей задля того, щоб притягнути або прикути увагу до цього населеного пункту з боку українських збройних сил, щоб такими масованими атаками примусити нас передислоковувати туди резерви задля втримання цієї локації. І не дати нам можливість зосередити ці резерви на інших напрямках для здійснення повномасштабного наступу. Угу. І це може бути і Луганський напрямок, це може бути і Південний напрямок. Тому сенс в цьому є. Чому? Тому що якщо ми подивимося на список тих підрозділів, які штурмують Бахмут, ми побачимо, що це, власне, м'яко кажучи, не зовсім лінійні підрозділи Збройних сил Російської Федерації. Переважно вагнерівці. Це вагнерівці, це так звані ЛНР, ДНР. Тобто це те, що росіянам не шкода. Але вони виконують свою задачу. Вмираючи, вони примушують нас підтягувати туди сили та засоби, відволікаючи від їх інших напрямків, на яких нам наступ конче потрібен. А співвідношення втрат у Бахмуті приблизний можете окреслити? Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що там є такий фактор, який сильно змінює картинку. Цей фактор називається масований артилерійський вогонь. Він сильно змінює картинку, але якщо ми візьмемо стандартну ситуацію співвідношення втрат атакуючих військ до тих, що обороняються, то 3 до 1, 4 до 1. Це мінімально. Знов-таки, знаєте, дуже важко відслідкувати динаміку, тому що ми використовуємо методику, яка базується на досвіді Другої світової війни. Іншої в нас поки що не було. А ця методика виходить із стандартних сил та засобів, які використовуються, до яких ми звикли. Але навіть один удар Хаймарса може причинити такої біди, яка просто перекреслить всі наші з вами методики, розрахунки і так далі, тому подібне. Гарантоване знищення із застосуванням високоточних боєприпасів, техніки, озброєння і, відповідно, персоналу в глибокому тилу так само сильно впливає на боєздатність підрозділів і можливість їх наступати. Тому, якщо брати виключно по втратах, знов-таки базуючись на тій теорії і методиці, яка була колись,
Ми говоримо, що співвідношення втрат наступаючих військ до тих, що обороняються, 3-1, можливо, 4-1. Яка реалія, невідомо. Але поки ми тримаємо Бахмут, поки нам є сенс це робити, ми не допускаємо прориву противника і знищуємо цього противника. І тут, знаєте, тут вже така гра нервів, хто перший блимне очима. Тобто, хто перший відведе погляд, хто скаже, все, досить, ми більше не будемо. Поки що, виконуючи завдання оборонної операції, українські сили оборони стримують противника, не даючи йому можливість прорватися і вийти там, як вони думають, на оперативний простір. І поки що, принаймні, поки що я правильно розумію, немає сенсу робити оці панічні настрої, повівшись на російську пропаганду, де кожного дня пишуть, кажуть про те, що Бахмут вже оточили, що вже він російський. Ні, абсолютно. Абсолютно, ви розумієте, ну, чому я навів таку, таке своє припущення, тому що іншого пояснення тої відчайдушної спроби захопити це місто, яке, ну, власне, немає, вже немає, підкреслюю, вже немає такого значення, як воно мало, наприклад, 5 місяців тому, ну, пояснити це бажання дуже складно. Ну, хіба через якісь політичні мотиви, політичні, аби показати, пропагандистські, що хоч якась перемога хоч на фронті. Хоч якась перемога, і так. Я ж кажу, якби противник утримував Ізюм, то прорив в районі Бахмута, про який ми, здається, говорили з вами, чому це було кілька місяців тому, мав сенс, тому що таким чином під загрозою опинилась би група військ українських сил оборони, які оперували в районі Слов'янська, туди далі на Білогорівку, ну, в напрямку Сєвєродонецька-Лисичанська. Зараз там російських військ нема, але окупанти відчайдушно рвуться до Бахмута, ну, і з таким завзяттям, що, знаєте, іноді просто диву даєшся. Де Україна, де ми, зрештою, проводимо контрнаступальні дії? Ну, знаєте, говорити про контрнаступальні дії дуже складно, тому що на сьогоднішній день ситуація склалася так, що ми намагаємося створити умови для розгортання наступальних дій на Луганському напрямку. І йдеться про локації бойових дій на північ і на південь від Сватово. Тому що Сватове як центр, як оборони, як вузол спротиву, він достатньо серйозно укріплений, тому штурмувати його в лоб, ну, просто недоцільно. Просто недоцільно. Тому зараз активні бойові дії ведуться в основному на південному фасі або фланці від Бахмута. Ой, вибачте, від Сватово. Для того, щоб, ну, фактично ми тримаємо під вогневим контролем дорогу. За деякими даними, ми вже вийшли на трасу Р-66. І таким чином ми створюємо передумови нависання і створення загрози для не тільки Сватова, а для Лисичанська і Сєвєродонецька. Адже комунікацій там не дуже багато, і противнику з кожним таким просуванням українських сил оборони буде все складніше забезпечувати оборону саме Сєвєродонецька і Лисичанська. Путін цього тижня вкотре вийшов в ефір, наговорив всілякої єресі про Петра І, про Азовське море, що вони контролюють, про, знову про ядерні загрози світові. І також сказав, що Росія готова до довгої війни. А чи готова і чи це не блеф? А в них вибору більше немає ніякої. Путін живе до тих пір, поки війна йде. Тому що всі розуміють, що зупинка війни в даному контексті означає, ну, фізичну смерть Путіна. Або політичну загибель його політичного режиму, того, який зараз існує в Кремлі. І це є абсолютно очевидним. Тому він готує громадську думку росіян до того, що це війна надовго. І якщо ми навіть проаналізуємо меседжі російської пропаганди, ми почуємо такі заклики, що ми всі сядемо на лаву підсудних в Газі, навіть той, як цитуючи Скабєєва, той двірник, що підмітає бруківку біля Кремля, чи, так, здається, біля Кремля. Вони кричать, що Україна давним-давно розбита, і тут на фронті вони воюють виключно з якимись міфічними найманцями НАТО. Ну і не треба забувати, що вони розгортають відповідні сили та засоби для того, щоб здійснити наступ. І недооцінювати це розгортання не можна. Таким чином, в сумі, а додати сюди ще фінансове забезпечення тих операцій, яке повністю відповідає задачам, тому що
До тих пір, поки світ продовжує купляти нафту та газ, війна буде тривати. І це треба розуміти. До тих пір, поки світ буде мати справи з Кремлем, війна буде тривати. Тому що це гроші, як найважливіша складова війни. Вони можуть собі підживлювати, тому що, як приклад, Росія донедавна заробляла щонайменше 1 мільярд в день на закупівлі вуглеводнів, а витрачала на війну 18 мільярдів на місяць, хай 20 мільярдів на місяць. Тобто грошей в них є доста. І всі прекрасно знають, що ніхто не звертає увагу на так зване народонаселення. Вони можуть жити в злиднях, але будуть лізти вперед з відчайдушністю приречених для того, щоб виконати якусь там імперську забаганьку кремлівських небожителів, які вони там є. Мовно кажучи, тобто і військовий потенціал, він також ще є, я маю на увазі про ресурси військові, це про, власне, про техніку, насамперед і боєприпаси. Так? Абсолютно, абсолютно. Треба розуміти, що Росія воює не своїми запасами, вони є недостатніми, але вона має дуже серйозні запаси, які створилися під час Радянського Союзу. Про якість їхнього інша історія? Якість – це інша історія, і тут не йдеться про якість. Ви знаєте, як ми колись з хлопцями спілкувалися, навіть переляканий, неосвічений солдат може наробити біди, якщо він спроможеться натиснути на спусковий гачок автомата. Він може вбити і вправного воїна, якщо там, бо це, знаєте, непередбачувані ефекти. А якщо їх таких 500 тисяч, тут навіть не з військової точки зору, а з виключно математичної, ситуація ускладнюється. Тому що переробити сотню противника або 500 противника – це трошки інші задачі. Тому так, вони мають і озброєння, вони мають бойову техніку. Вони, відповідно, не можуть наростити до промислових масштабів випуск конче необхідних їм видів боєприпасів, наприклад, бойової техніки, але вони мають старі, які, попри високий рівень відмови, за деякими відомостями, до 30-40% навіть, вони все ж таки летять, падають, вибухають і стріляють. І це є небезпека, причому в першу чергу для цивільних. Чому Шойгу їздив до Лукашенка? Ви знаєте, тут така сама конспірологія, тому що, і важко сказати, і, скажімо так, є припущення, що вони, продовжуючи той алгоритм дій, про який я вже говорив неодноразово, щодо нарощування бойових потенціалів білоруського корпусу російської армії, тому що не можна говорити про армію незалежної Білорусі, вона не є незалежною, вона окупована, і розширення мобілізаційної бази. Тому що, на моє переконання, досвід проведення цієї мобілізації показав, що будь-який крок, пов'язаний з мобілізацією, для Росії виглядає надзвичайно болючим. Тому що навіть якщо ми скажемо, хай так буде, що вони долучили до війська 200 тисяч, хай навіть 300 тисяч, але щонайменше 500 000-600 000 росіян покинули Росію. А в сумі це майже 1 000 000 робочих рук, які могли б бути використані в національній економіці. І замінити їх нема ким особливо. І це проблема вже для російської економіки. А тут, якщо ми говоримо про Білорусь, то російська економіка не втратить абсолютно нічого, якщо білоруський солдат загине десь на болотах між Лунинцем та Сардами. Для них це нічого, так само, як от і використання зеків в атаках. Це, знаєте, досить така ефективна, вибачте за цинізм, соціальна політика. Угу. Коли при мінімальних затратах на об'єкт соціальної політики ти досягаєш певного ефекту. Або навіть мінімізуєш свої наступні витрати шляхом знищення цього об'єкту. Але поки не видно, так, скажімо, ознак, що північ для нас небезпечний регіон в тому плані, що з півночі підуть на Київ. А північ, як окупована територія, потенційно є загрозливим напрямком. Далі залишається так. Війна триває, і ми маємо весь спектр бойових дій, окрім одного, тільки сухопутне просування противника з півночі. Сказати, що воно відбудеться десь через тиждень-два, я б не сказав, тому що військ просто не вистачає на цьому напрямку. І знов-таки, повертаючись до того, що робив Шойгу, мабуть, переконував Лукашенка все ж таки оголосити чи то мобілізації, чи провести якийсь комплекс заходів, який мав би на меті збільшити фізичну кількість військ
білоруського корпуса на території Білорусі. Вдалося, не вдалося, побачимо. Але говорити про те, що десь в найближчий час, там за тиждень, за два з Білорусі будуть здійснений сухопутний наступ, ну це буде перебільшення. Мені здається, що зараз Росія знову піднімає оцей ядерний градус, вони його то піднімають, то впускають. Ота цитата Путіна, що зараз збільшується ядерна загроза у світі. І, зокрема, гради на ЗАЕС, які підігнали в Енергодарі, так? Це просто от підвищення цього градусу, чи ці гради для якоїсь іншої, можливо, мети? Ну, я б сказав так, що, звісно, ми не будемо наносити удари по градах, які розташовані біля надзвичайно небезпечного об'єкта. І ніхто не казав, і, в принципі, навіть британці писали в своєму огляді щодо розвитку подій в Україні, що один з планів, одна з задач, яка ставилася російським військам, захопити всі ядерні об'єкти, зробити з них військову базу і з цих баз загрожувати вже всьому цивілізованому світі. Власне, ми зараз спостерігаємо те ж саме і на прикладі Запорізької атомної станції, куди противник зігнав ці гради. Тому говорити про те, що росіяни шантажують світ, так можна. Вони це роблять і вони будуть це робити. Тому, знаєте, з такою серйозною періодичністю інформація про згадку ядерної загрози буде виникати на шпальтах інформаційних видань або мас-медіа. Україна попросила касетні боєприпаси в Штатах, це пише CNN. У мене є декілька питань одразу. Чи ми будемо їх мати, чи нам дадуть їх? Що таке ці касетні боєприпаси? Я так розумію, що вони, в принципі, заборонені, але наш ворог їх використовує, ми не використовуємо. Правильно? Технічно ми маємо право їх використовувати, тому що Україна не підписала угоду про заборону використання касетних боєприпасів. Угу. Нас формально, попри, ну скажімо так, гуманітарний фактор, не існує заборони на використання касетних боєприпасів. А Сполучені Штати досить серйозно розглядають це питання, тому що, знаєте, ми стикаємося з ситуацією, про що ми так само з вами говорили неодноразово, що цивілізований світ так само не готувався до цієї війни. Так само не готувався, і може статися так, що наші союзники будуть відчувати брак ресурсів для того, щоб забезпечувати Україну. Але, розуміючи, з чим ми маємо справу, розуміючи, що касетні боєприпаси саме призначені для масованого знищення живої сили противника, ми і наші союзники розглядають це питання надзвичайно серйозно, тому що треба розуміти, росіяни зараз будуть воювати так званою мобілізаційною армією. І ця мобілізаційна армія – це в першу чергу велика кількість людей. Хай там не дуже сильно підготовлених, але підготовлених, хай не дуже сильно мотивованих, але не було жодного заклику до припинення війни. І вони будуть давити масою. Таким чином, касетні боєприпаси, які являють собою контейнер для доставки у задану точку так званих суп-боєприпасів, які розлітаються на велику площу і створюють практично непроходимий бар'єр на шляху противника, або просто знищують противника, якщо це підривні боєприпаси, то для нас вони були б дуже допомічними. Надзвичайно допомічними, тому що вони саме призначені для боротьби з великою кількістю мас піхоти. Угу. А як вони діють? Це залежно від того, про які ми говоримо. Тому що касетні боєприпаси, вони можуть бути прямої дії, непрямої дії, відкладеної дії. І ці знамениті міни пелюстки, або ліпісток, як її називають російською мовою, це, власне, є приклад того касетного боєприпасу. Вони можуть створити дистанційне мінне поле. Якщо є зосередження, є ті боєприпаси, які спрацьовують моментально, тобто розпорошення цих суббоєприпасів на великій території, практично гарантовано знищує велику кількість військ, яке намагається просунутися цією територією. Дистанційне мінування, коли засипати ділянку загрозливу для проходження, наприклад, тої ж самої піхоти, і унеможливити просування піхоти, тому що, наприклад, тих самих пелюстків-ліпістків, їх дезактувати дуже складно, вони зроблені таким чином, що їх навіть знайти дуже важко. Пентагон не буде заперечувати, якщо Україна буде розробляти зброю дальньої дії, я так розумію,
Можливо, поки що ми ракет 300 плюс кілометрів не будемо мати, але Пентагон нам допоможе створити їх? Ну, знаєте, тут я не був би таким впевненим, що ми не будемо мати, адже, як дозволю собі навести приклад, шахіди в Росії називаються гірань. Угу. І вони використовуються як типу російський вид зброї. Чому б той самий томагавк не перейменувати умовно в сакиру? Звісно, я шуткую. І не використати, назвавши це виключно українським видом зброї. Знаєте, така так звана крупновузлова збірка різних виробів у нас в світі існує. І навіть ми живемо у Львові, ми пам'ятаємо, що останні електрони, вони, власне, були китайського виробництва, і тільки шильдик на нього був електрон. Все решта китайське. Але ж то був український телевізор. Так само може бути і з ракетами, хто зна. Тобто такий сценарій ви допускаєте? Такий сценарій абсолютно допускаємо. Тим більше треба розуміти про те, що ми говорили, що Росія нарощує свій потенціал. І знов-таки, повторюючи те, що я сказав, щодо того, що нам треба наносити удари на більшу глибину території бойових порядків противника для того, щоб мінімізувати наші втрати і виконати завдання на фронті, такий підхід цілком ймовірний. Ми отримуємо танки «Леопард», бо я так розумію, що зелене світло дали і Штати, і нібито і Німеччина. Ви знаєте, логіка війни каже, що так. Чому? Тому що на сьогоднішній день в чому була основна проблема? І вона, власне, залишається. Ця основна проблема залишається такою, що потребує вирішення. Ми не маємо виробничо-технічної бази ремонту і обслуговування західних зразків озброєння. І приклад «Панцергаубиць-2000» є тому підтвердження, що ми змушені після інтенсивної експлуатації ці гаубиці переправляти в Литву, в Словаччину, в Польщу, там, де проходить ремонт. І ми виводимо ці види озброєння на досить тривалий час експлуатації. Робота щодо залучення західних зразків техніки велася, ведеться і буде вестися далі, тому що є інша проблема. Запаси радянських зразків є кінцевими. Радянський Союз не існує вже більше 30 років, але і об'єктивно ця техніка знищується. І колись настане час, що ця техніка просто вже не буде підлягати експлуатації. І треба її чимось міняти. Ну, ми ж не можемо сподіватися, дай їм Боже здоров'я, на російський ленд-ліз. І забирати в них, там, писати заявку, що нам треба зараз ще 20-50 танків. Ні. Ми маємо сподіватися на те, що є фактично в нашому доступі. А саме західні зразки. Тому на питання, чи будуть у нас леопарди, відповідь однозначно – так буде. Коли це станеться? Ну, я б сказав так, це станеться не завтра, а тоді, коли ми будемо готові експлуатувати їх. І повірте мені, навчити танковий екіпаж – це одна справа, а навчити ремонтників, експлуатаційників поратися з цією технікою – це зовсім інша справа і зовсім інший час, і зовсім інші потреби. Чим «Леопард» краще, ніж радянський танк, умовно? Ну, «Леопард», ви знаєте, ну, я не хочу відбирати хліб у своїх друзів-танкістів, вони могли більше розказати про «Леопард», але, на моє переконання, це штучна модель, вона є то, що я знаю, я не танкіст. Угу. Я маю надію, що мої друзі можуть більше розказати. Це більш передова модель, і акцент робиться саме на системах управління. Системах управління, які дозволяють більш ефективно використовувати ці моделі. Тобто йдеться про засоби зв'язку, автоматизовані системи управління, засоби передачі команд і управління зброєю, відповідно, яке знаходиться все ж таки на більш високому інтелектуальному рівні, аніж ну, ті примітивні, наприклад, ті ж самі Т-62, які, до речі, є досить загрозливими для нас. Тому що там є 4 члени екіпажу, щоб ви розуміли. Тобто скорострільність цього танка, вона може бути трошки більшою, аніж заявлено навіть, якщо людина навчилася швидко закидувати в гармату снаряди. Але йдеться про інтелектуальну складову більше і захищеність цього об'єкту. І тому ці танки, треба розуміти, леопарди так само створювалися під час холодної війни. Але вже на той час, на кінець 70-х, початку 80-х років, відчувалося серйозне відставання саме по системах управління Радянського Союзу від західних зразків. Воно так і зберіглося, нічого не помінялося. Тому «Леопард», він, попри те, що це стара модель, він все ж таки більш інтелектуальний засіб ведення війни.
Насамкінець цього тижня відзначали День Збройних Сил України. Пане Сергію, ви вже в армії, так, з початку незалежності і раніше. Зараз українська армія – це найпотужніша армія за часи незалежності. Зараз українська армія – найпотужніша армія за часи незалежності. Треба розуміти, знаєте, коли мене питали, що у спадок отримала Україна, то я завжди наводив такий приклад, що був собі велетень, і він впав. І, знаєте, якась частина його тіла впала на якусь територію. Неважливо, чи це Центральна Азія, чи це Білорусь та ж сама, або Балтійські країни, або Україна. І той велетень розвалився. І все, що ми мали протягом досить довгого періоду часу, це була така, знаєте, агонія відмерлого організму. Коли ми відсікали вже такі помертвілі тканини, органи, і ця армія просто збиралася в таку маленьку таку шагренєву шкіру, якщо можна говорити, з таким дуже обмеженим потенціалом. Розвитку особливого не було. І це об'єктивна ситуація, тому що не було розвитку військової стратегії у всьому світі. Світ сподівався, що війни такої, як могла б бути за часів холодної війни, більше вже не буде. Тому не треба думати, що, знаєте, там тільки злі демони сиділи у нас в Україні і нічого не робили про це. Це загальна світова тенденція. Тому що війна велася десь в окремих анклавах, в окремих локаціях, і вона велася так званими несиметричними методами. Така війна, яку ми отримали зараз з вами, це є унікальна, і це перша війна з часів Другої світової війни на території Європи. Навіть Югославію неможливо порівняти з ситуацією, яку ми маємо зараз в Україні. Це абсолютно нова сторінка. І слава Богу, що наші Збройні Сили виявилися готовими до цього, що ми маємо людський потенціал, що є найголовніше. І досвід показує, що цей людський потенціал настільки розвинутий і високоінтелектуальний, що нам, як то кажуть, по плечу опанувати будь-який вид техніки, який нам передають. І навіть удосконалити те, що ми маємо на сьогоднішній день. Сергій Грабський, військовий експерт. Дуже дякую вам за розмову. Також хочу, знову ж таки, подякувати нашим захисникам за те, що вони захищають нас. Віримо в перемогу. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось і спокійних нам вихідних.